Можливо, також, от я зараз вам це скажу, і ви спочатку не сильно то і обурюєтесь, тому що в перспективі це дуже важливо. Відмовляйтеся від солодкого і, звісно, перепрацюйте, передивіться свій спосіб харчування. Тому що ми, люди, насправді, як біологічні комп'ютери, ми працюємо на певному паливі, і яке паливо в нас входить, так ми й живемо. А от саме, з чого має складатися ваше паливо, з яких продуктів, якщо ви не знаєте, зараз Наталочка Чинтеляну все розкаже. Тому не перемикайтеся, а дивіться уважно. Зелень – це свіжі молоді пагони рослин, що ростуть в культивованому або вільному вигляді. Цінність зелені полягає в тому, що вона не просто надає надзвичайний смак вашій їжі, а й є джерелом багатьох вітамінів. Щоб не здувало животик і не було болей в животі, ми шукаємо кріп. Духм'яний, приємний, зелений кріп. Зелень підвищує імунітет, допомагає схуднути та надає сил. Отже, до вашої уваги топ-5 видів популярної, а головне – смачної зелені. Базилік, селера, зелена цибуля, кріп, кінза. Базилік називають лікувальним і не дарма. Адже ця бордова травичка володіє антибактеріальними, дезінфікувальними та противірусними властивостями. Базилік можна застосовувати замість парацетамолу, показаний при астмі, бронхіальних і простудних захворюваннях. В листьях базилика много калия, кальция и магния. Эти элементы в комплексе и по отдельности жизненно необходимы для правильной работы каждой клеточки нашего организма, а значит и для правильной работы каждого органа, в особенности сердца. Також базилік містить немало ефірних олій, котрі допоможуть від головного болю, мігрені та безсоння. Наступна сходинка – селера. Один із прямо-таки символів здорового питання – ось цей овоч – сельдерей. Корінь селери або селера – доволі поживний продукт. До речі, цей зелений друг допомагає схуднути, адже саме в коренях міститься мало калорій. Тож організм витрачає набагато більше енергії, ніж отримує з неї. Її, знаю, і сушать, і варять, і смажать, і в салати, і будь-куди можна, тому це просто мега якісь поклади енергії, вітамінів і всього найкращого. Я пам'ятаю, я завжди дивилася в американських фільмах, вони просто брали її отак от гризли. Сік селери, як і вона сама, допомагають боротися з депресією, так як містить багато магнію. Проте ця зелень має багато протипоказань. Її не можна їсти вагітним і матусям, котрі ще годують. Переходимо до зеленої цибулі. Хімічний состав зеленого лука включає такі вітаміни, як вітамін А, вітамін С, вітамін К, вітаміни групи В. Кроме этого, в составе лука очень много макро- и микроэлементов. Это натрий, калий, железо, селен, медь, фосфор, кальций, цинк, марганець. На 90% цибуля складається з води. Зелена цибулька також покращує стан нігтів, волосся та зубів. Пучок здоров'я – ось як іменують український запашний кріп. Його гарно смакувати як в салаті з борщиком, так і в сухому вигляді. А пользы укропа известно уже более нескольких тысяч лет. Более того, упоминания о нем, как о чудодейственном средстве, встречаются даже в писаниях древнейших врачей. Они описывали полезные качества не только самой зелени укропа, но и стеблей и семян. Витаминную основу зелени укропа составляют каротин, аскорбиновая кислота, В1, В2, В3, В9. Из полезных элементов в ней присутствуют калий, железо и фосфор. Называется по-разному, и та используется и в кулинарии, и как лекарственное растение. Но сегодня мы поговорим о кинзе. Кінза або коріандр – друга назва зелені. Відомо, що в часи стародавнього Китаю до кінзи ставили з особливою пошаною. Вона дійсно володіє різноманітними лікувальними властивостями. Кінза здатна налагодити роботу травного тракту, покращити склад крові, відновити нервову систему та поліпшити пам'ять. Тож головна порада – вживайте побільше зелені і організм вам подякує. Наталя Чинтелян, Правда тут лайв. Друзі, зараз важливо, відкриваєте свій інтернет-пошукач, пишете туди YouTube «Правда тут», підписуєтесь, ставите лайки, тому що там занадто багато корисного матеріалу.
І ми вам обіцяємо, що корисного контенту і надалі буде багато, і будемо робити так, щоб ви знаходили усі відповіді на свої запитання.